День вуличної музики у Смілі відбувся вдруге. Це одноденний музичний фестиваль. Традиція проведення його родом з Литви. По всій Україні з 2014 року фестиваль одночасно відбувається в десятках міст та населених пунктів. Унікальність Дня вуличної музики в тому, що участь в ньому може взяти кожен бажаючий. Спочатку на сцену підіймались молоді смілянські виконавці. Солістки зі Сміли були найвідважнішими, адже дівчаткам довелося виступати на найбільшій спеці. Вже о 18-й на сцену вийшли колективи. На День вуличної музики у Смілу їх приїхало близько 10. Це гості із Степанок, Білозір'я, Черкас. Дуже оригінальні, самобутні гурти. Головне – це живе, якісне виконання. Вперше дебютувала під час фестивалю як сольна виконавиця смілянка Євгенія Тихомирова. Раніше вона співала у одному із складів гурту «Коляда». Для мене дуже класний крок, сміливий, який я зробила, тому що в моїй кар'єрі був трішечки така була перерва. І сьогодні я наважилась, і це дуже класна можливість, тому що чим більше досвіду, тим більше в тебе впевненості. І от я вийшла перший раз. Мені було більш тривожніше, я вийшла другий раз, я вже більш впевненіше заспівала. Я дуже щаслива, що мене запросили. Дуже дякую організаторам цього фестивалю. Це дуже крута можливість реально показувати себе, дарувати свої пісні і не свої пісні іншим. Свій талант, скажімо так. Ну, заряджати людей позитивом, дарувати всім ці емоції. Тому що моє головне правило по життю, що кожен день – це свято. День вуличної музики у Смілі присвятили до Дня молоді. Організаторами такого крутого фестивалю виступила громадська організація «Музична Україна». І фінансово, і морально підтримали проведення масштабного дійства міський голова Сміли Сергій Ананко та Смілянська міська рада. Завдяки цьому на сцені був потужний звук у 50 кВт та професійне світло. Приїхало більше 10 гуртів сьогодні. Це насамперед з міста Сміла наші гурти, Білозір'я і Черкаси. Хедлайнером сьогоднішнього фестивалю є гурт з міста Києва. Це оркестр гарного настрою, зірки, медіа-зірки. Вони дуже драйвові хлопці, тому ми дуже раді, то, що до нас завітали такі гості. Ми виросли за цих 2 роки, не просто просиділи, а виросли. І наша якість звуку, і якість наших зірок, вона насамперед виросла в професійності своїй. Хочу подякувати перш за все міській владі, це меру, за те, що підтримав нас. І нашим відділу культури, також громадська організація «Музична Україна» доєдналася до організації. Стосовно завдяки їй ми, в принципі, то маємо таку велику дружню команду музикантів. Зараз на сцені можна почути в мікрофон запальний гурт «Черкас» «Beavers Band». Дуже круті хлопці, вражають своєю також професійністю. Від Сміли виступають насамперед мій гурт. Це гурт «Велика різниця», у якого на вокалі Владислав Білік, це фіналіст 7-го сезону «Голос України» з команди «Потапа».
наш виступ ще не підійшов, але ми також запалимо своєю програмою, яркою програмою. Ми старалися підійти до цього максимально якісно, ще раз повторююсь. І плюс ще й вокальним діапазоном ми виросли в рази. Були дітки з нашої, наші вихованці з музичних шкіл, дякую їм за все. Вони витримали сьогоднішню спеку в 3-й годині дня. Молодці, витримані дітки. Гурт по барабану з Білозір'я був. Альтамат з Черкаси. Гурт No Compliments, взагалі дуже драйвові. Це новий гурт, але він вносить свою культуру, скажімо так, в нашу музичну творчість. Тайм будуть наші дівчатка Тайм, які вже неодноразово приїжджають до нас і радують своєю неперевершеністю. По-перше, що красою на сцені, тому що це гарні всі дівчата. По-друге, що це музичністю. Ближче до вечора спадала спека, і глядачі, що насолоджувались дійством із затінку, почали підтягуватись ближче до сцени. Твердять, вуличних концертів дуже не вистачало смілі. Дуже класно, особливо ця група дуже вражає, да, запалила, народ підтягнула. Ну, молодці, дуже круто. Чим саме? Драйвом. Для сміли це круто. Дуже настрій підіймає. Гучно про себе заявив і гурт «Велика різниця». Це збірна «Смілий Черкас». Потужні музиканти та й соліст відомий на всю Україну – Влад Бєлік. Хлопці, організатори Дня вуличної музики у Смілі, дуже багато зусиль приклали, щоб фестиваль вдався. Один із них, Олександр Ткаченко, навіть в день власного весілля приїхав допомагати в проведенні заходу для містян. Ми це зробили. І... я хочу сказати дуже велике дякую одній людині, яка зараз тут є. До речі, у нього сьогодні визначна дата – весілля. Олександр Ткаченко, можна вас на сцену? Друзі, насправді ці люди, котрі зараз ну, на сцені, ці люди, котрі роблять для нашого міста свята, котрі роблять і намагаються бути дійсно чимось важливим. А ну як кажуть у нас, гірко молодим! Один! І оскільки я обіцяв, я все ж таки це зроблю для вас. І позеліний бочове, і боркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чи прийдеться закінчить. Хвиля радісно проскоче, та веститься до човна. Мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. А вже в програмі хедлайнерів фестивалю, гурту, оркестру гарного настрою весілля сплелося і в настрої, і в підборі композицій. Адже ці відомі на всю Україну виконавці запалюють саме улюбленими для багатьох мелодіями. Я не пойду, хату, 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 хату
пам'ятайте, що найголовніші речі в житті – це зовсім не речі.